А от про санкції Путін говорить тепер так. Наказати нас, а в итоге, як ми бачимо, це совершенно очевидна річ. Видно по статистике, ударили по своей собственной экономике, по рабочим местам. Сейчас в своих фантазиях просто доходят до абсурда. Вы тоже это знаете, уважаемые коллеги, предлагают запретить ввоз в Россию отверток, иголок и так далее. Но чем меньше барахла, тем, может быть, даже и лучше, меньше шансов, что из крупных европейских мегаполісів нам будуть експортувати постільних клопів. Той випадок, коли хотів справити враження сильного і незалежного і виправдати удар санкцій по Ерефії, але насправді виглядає як жалюгідне пригнічене посміховисько.